просто ідеальний. Палац у французькому селі, яким захоплювався Пабло Пікассо. Його прикрашають чудернацькі скульптури та застигла у камені між оливкових дерев історія Адама і Єви. Та насправді цей палац – середній за розмірами будинок, до того ж двоповерховий. А побудував його звичайнісінький сільський поштар Фердинанд Шеваль. Все почалося з незвичного камінця, що потрапив під ноги Фердинанду. Саме він і заклав фундамент палацу. Протягом 33 років завзятий поштар збирав каміння по всій окрузі та створював свій шедевр. Щоправда, уряду Франції знадобилося 57 років, аби визнати палац пам'яткою архітектури. Складай свою мрію по камінцю.